далі давайте до того, що відбувається на полі бою в Україні. Збройні сили України ведуть бої за захоплення висот навколо Бахмута. В самому місті наші воїни утримують укріпрайон. Це повідомили в Американському інституті вивчення війни. В Генштабі зазначили, що російські сили здійснили невдалі наземні атаки поблизу Григорівки. Це на півночі від Бахмута. В свою чергу заступниця міністра оборони Ганна Маляр розповіла, що активність росіян на цьому напрямку значно знизилась. Проте кількість обстрілів залишається стабільно високою. Ворог продовжує зачистку районів, взятих ним під контроль. За словами Маляр, українські захисники контролюють південно-західну околицю міста і дещо просунулися по флангах на півночі. З нами на прямому зв'язку зараз Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Доброго дня. Добрий день. Тобто повідомлення Міністерства оборони сьогоднішнє, от озвучене Ганною Маляр, заступницею міністра оборони, воно вселяє певний оптимізм. Наскільки знизилася оця от активність або динаміка з боку Збройних сил Російської Федерації на напрямку Бахмут? Ну, за цю добу було тільки 3 боєзіткнення на бахмутському напрямку. Правда, ворог був активний в плані артилерійського враження 404 рази. Він бив реактивними системами залпового вогню і ствольною артилерією по наших позиціях, що ще раз підтверджує, що ні про який снарядний голод не йдеться. 2 авіанальоти здійснив. В цих боях було знищено 79 окупантів, 111 зазнали поранень, один попав в полон. Також було знищено доволі нормальну кількість таку їхньої артилерії. 2 самохідні артилерійські установки «Гіацинт» та «Гвоздика», і також 9 гармат звичайних типу «М-100», «Д-20» та «Д-30». І також було знищено 7 безпілотних апаратів різних типів. Ну, тобто, по суті, те, що ми чули напередодні від Пригожина, що є снарядний голод, що людей не вистачає, що вони будуть відходити від Бахмуту, тому що немає сили це тримати. Це був блеф? Ну, про снарядний голод – це точно блеф. Про те, що він хоче відійти від Бахмуту, це 100%. Він це хоче зробити в силу тих шалених втрат, які нанесли наші герої оборони Бахмуту. Вони просто щодоби в районі 100 людей, окупантів, точніше, знищували. І більше 100, як правило, отримували поранень. Тому, безумовно, він би хотів відійти, і, скажімо так, на перегрупування, на реорганізацію. Проте, чи дасть йому це розробити їхнє керівництво, це велике питання. Тобто, фактично, ніяких рухів поки що на сьогоднішній момент не відбувається. Ми просто рахуємо від 20 травня, коли з'явилося оце дивне повідомлення керівника 20 травня, так, керівника ПВК «Вагнер» про те, що все, ми виходимо в тил, і нехай оця от російська армія заходить і демонструє тут ефективність. Ніяких ротацій не відбувається, наскільки зрозуміло. На даний момент ми ніяких ротацій не можемо підтвердити. Більш того, ви пам'ятаєте, до того він 10-го, здається, травня збирався виходити. Я думаю, що тут його рішення, м'яко кажучи, не головне. І в силу того, що вони навпаки підсилюються, підтягують туди резерви, підсилюються за рахунок регулярних військ окупанта, за рахунок повітряно-десантних підрозділів, за рахунок підрозділів мотострілецьких, і, ну, тобто піхотних, і за рахунок деяких спеціальних підрозділів, вони прагнуть понад все взяти Бахмут, щоб показати хоч якусь свою спроможність, хоча б на рівні районного центру. Адже все інше в плані стратегічної наступальної операції в них, м'яко кажучи, провалилося завдяки, я знову ж таки підкреслюю, героїзму, стійкості і неймовірній самовіддачі наших воїнів. Це абсолютно. Тільки завдяки цьому ми зараз можемо вести ефіри, говорити з вами і говорити про те, яким буде наше завтра завдяки нашим Збройним силам України. Пане Сергію, завдяки вашій роботі також. Давайте трошки про втрати росіян, тому що пам'ятаємо, і Джо Байден сказав про те, що під Бахмутом і взагалі в цьому районі там не знають, що втратили росіяни, але те, що втратили більше 100 тисяч, то це точно. І наше міністерство також коментувало подібні речі стосовно того... З різницею коментувало, Резніков сказав 70 тисяч, і отут оця гра цих статистичних даних. Тут, до речі, тут цікавий якраз момент, що російська пропаганда постійно нас звинувачувала в тому, що ми перебільшуємо їхні втрати. І от показовий момент з нашим міністром оборони
паном Олексієм Резніком, який назвав більш консервативну цифру 70 тисяч на фоні того, коли американці, які розуміють весь світ, що краще, напевно, ніж у них, засобів розвідки, в тому числі технічної розвідки, немає і обліку. От вони якраз більш схильні до цифри 100 тисяч, із яких контрадмірал Кірбі, координатор Білого Дому з питань стратегічних комунікацій, він якраз сказав, що 20 тисяч вони обліковують як летальних втрат, інших поранених, зниклих безвісти і інших. Ну, і, тобто загалом до 100 тисяч їхня цифра. І якщо це підтвердив президент Сполучених Штатів, і ви знаєте, наскільки там серйозно відносяться до верифікації таких даних. Тому це якраз показник визнання всім світом того, як українці вміють воювати і як вміють обстоювати свою землю. Так, це точно. Українці рахують втрати росіян краще і більше детальніше, ніж це важливо самим росіянам і Путіну, які прислали їх на українську землю. А якщо, ну, пане Сергію, от є якась статистика, там скільки в день відбувається цих смертей, хто там як, хто здається, можливо, в полон саме на цій території по зоні вашої відповідальності? Як там з цим? Якщо брати за останні два тижні, то у них з'явилося там, ну, завдяки тому, що наші українські підрозділи на південному і північному флангах в рамках оборонної операції контратакували їхні позиції, там з'явилося можливість більше брати полонених, там були різні цифри, і в 10, від одного, як сьогодні, там 10 було, 15 окупантів потрапляв полон. До того, коли йшли дуже такі активні оборонні наші бої, там у них особливо на Бахмутському напрямку не було можливості, адже тут ми зустрічали їх кінжальним вогнем, ззаді стояли загороджувальні загони з їхніх же вагнерівців. Тому там, ну, так просто вийти, підняти руки полон не було можливості. А в плані втрат вони неймовірні, тому що саме їхня, ну, Вагнер був, по суті, успішним тільки завдяки тому, що постійно робив те, що західні аналітики назвали міцними атаками. Тобто він малими цими тактичними групами кидав їх в бій, щоб виснажити нашу оборону, знайти якесь слабке місце і хоча б так просунутися і показати, що ось ми досягли якогось проміжного результату. Відтак жертви їхні, ну, жертв не звеш, втрати 100 і більше окупантів в день на цьому напрямку, це була абсолютно стабільна цифра. Ще одне уточнення якраз по Бахмутському напрямку, потім підемо далі. Хотів запитати вас, от ці дії ефективні, без сумніву, які здійснюють Збройні Сили України, ми вже згадували в розмові, на північному фланзі і на південному фланзі. Так, ви це називали вже спеціальною операцією з тактичного оточення. Тобто це офіційне визначення дії Збройних Сил України сьогодні? Ну, насправді, більш буде правильніше сказати, що, як я вже говорив, що ми проводили всі ці місяці ефективну оборонну операцію по сточуванню можливостей ворога, по тому, щоб знищити його бойовий потенціал. І не маючи переваги в особовому складі, в кількості артилерійських стволів, снарядів, тим не менше, використовуючи слабкі місця ворога, використовуючи певні, скажімо, елементи навіть асиметричної якоїсь тактики, нестандартної, використовуючи по максимуму ті ресурси, які у нас є, в тому числі вогневого враження, ми за найменшу можливість і абсолютно сповідуючи принципи командувача напрямку генерал-полковник Олександр Сирський, він абсолютний прихильник активної оборони. От ми за найменші можливості ми контратакували ворога і намагалися його відтісняти. І ми не бахвалились, ми не придумували якісь цифри, як це роблять на російських телеграм-каналах. Було це просування на 250 метрів. Зараз перенаберемо, тому що дуже от суттєве це питання. Тобто, як можна назвати ці дії? Ще раз наголошую, чи можна це вважати офіційною такою операцією з тактичного оточення? Якраз от пан Черевати нам роз'яснював, ну, цю історію. Варто наголосити, що, друзі, давайте будемо пильними і довіряти виключно перевіреним джерелам інформації. Абсолютно. В національному марафоні «Єдині новини» ми доєднуємо спікерів, які точно фахово коментують і знають те, що відбувається на полі бою, і те, що ми
зараз можемо з вами знати для того, аби не нашкодити собі і не допомагати ворогу. Тому це важливо. Телеграм-канали є, там є багато інформації, її надто багато. І там, як ми могли переконатися напередодні, ми чули і про те, що Збройні Сили України здали Бахмут, потім не здали. І це було дуже багато різних фейків. І ми знаємо достовірно, потім з'явилася інформація від президента, від наших очільників, від Збройних сил України про те, що все в силі. Зараз пан Сергій Черватий нам сказав, що Збройні сили України тримаються, ми контролюємо території і ми можемо сказати про те, що бої тривають. І пані Анна Маляр сказала також, що так, складно, нашим Збройним силам складно, але ми сподіваємося, ми віримо і ми активно відбиваємо росіян. І як сказав пан Черватий, що є відхід Збройних сил Росії також з цієї території. Ну, як ви знаєте, сьогодні президент України Володимир Зеленський побував на передовій в Донецькій області. Смуга оборони Вугледар Мар'їнка. Він там вшанував пам'ять найкращих. І от така цитата. Хочеться побажати нашим воїнам берегти своє життя, адже від їхнього життя залежить життя України. Це також дуже важлива подія. От очікуємо зараз, перенабираємо пана Черватого, щоб він нам прокоментував якраз цей візит Володимира Зеленського. Ну і Валерій Залужний, до речі, головнокомандувач Збройних сил України, сьогодні привітав морських піхотинців з їхнім днем. От так, повертаємося до розмови так, з паном Черватим. Сергій Черватий знову з нами на зв'язку, речник Східного угруповання. Вітання вам іще раз, пане Сергію. Що ви... І продовжимо цю розмову, якщо можна, закінчити думку з приводу тактичного оточення. Так, я кажу, тому кажу, сповідуючи принципи активної оборони, ми намагаємося, коли не маючи переваги в силах і засобах, навіть в засобах ураження, ми намагаємося, використовуючи слабкі місця ворога, використовуючи власну нестандартність іноді дії, асиметричність певну, атакувати його і, в принципі, досягали результата. Ми не придумували якісь там, як в російських телеграм-каналах, якісь там фантастичні досягнення. Це було 250-700 метрів, 1,5 кілометра. Але ми їх декларували чесно, якщо ми проходили цю відстань, ми її показували. Тобто ми намагалися досягати результата і там, де ми бачили, що це можливо, і не наражаючи особовий склад, в першу чергу, на ризик. Пане Сергію, ми знаємо, вже сказали про те, що президент України був з візитом на схід нашої держави. Що ви можете розказати про це? Прошу вибачення. Президент Зеленський був сьогодні на сході нашої держави з офіційним візитом. Є вже певні відео. Яку інформацію ви можете повідомити, щоб я не задавала тих питань? Ця інформація завжди вона з'являється в останній момент, тому що це пов'язано з безпекою Верховного Головнокомандувача. Я хочу сказати, що це типово для нього. Адже я, наприклад, в свій час інформаційно забезпечив його візит в сам Бахмут, про який ми сьогодні говорили. І це якраз дуже, дуже яскравий маркер того, як наше військово-політичне керівництво підтримує Збройні Сили, починаючи з того, що здобуває завдяки дипломатичним зусиллям для нас сили і засоби. Ці останні турне були і європейські, і на саміт G7. Закінчуючи того, що не боючись приїхати на найпередовіші позиції до воїнів і підтримати їх. І це великий мотивуючий такий фактор, який дозволяє набагато краще виконувати потім свої обов'язки, адже ти знаєш, що вся країна з тобою в строю, від президента до твого колеги по фронту, закінчуючи волонтерами і всіх, хто тебе підтримує. Так, пане Сергію, ще наостанок по Куп'янському напрямку, тому що це важливо. Сьогодні зранку росіяни знову продовжили обстріл цієї території, там є поранені. Яка ситуація на зараз? Ну так, цей напрямок, він лідер по обстрілам. За цю добу 565 разів різними системами та калібрами ворог обстрілював цей напрямок. 6 авіанольотів здійснив. Відбулося 5 боєзіткнень, в яких було знищено 34 окупантів, 65 поранено і 2 взято в полон. Зрозуміло. Дякуємо вам за ваш час. Сергій Черватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.